Ты же поубедал. Саша? Да, Саша. Ты тебе разумеешь шляпу? Я ему звоню. Він же ж тоді казав, що він не хотів передачу передати, я їм казав, що не передає. Як він обрадувався, що мене побачив і додому до себе кликав. Вже знав чи ні? Я ти що? Хорош, Вітьок, молодець, бля. Сьогодні в мене щось такий тяжкий день. Чотири. Ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, ну там так, на атаку, блядь, як почали підтягнути. Люка, справа в тому, що люди бабки, на них вбивають. Мені за це було не грабля. Скільки бабок поміняли? Ви купили цю хвилину? Хто, не хто? Привіт передавай. Ну тут Каратаєв, Олексійович, Барабасєвич. Кажуть, що зайшов. Що там у тебе? Диви, зустрічай тебе, бля! Зустрічай, бля! Заходь, заходь сюди. Вот, иди!
Опять не забыл эту. Сам газон там же штуки три. Ну. Что ты делаешь, окей? Все, конечно. Ай! Окей! Открывается, блядь! Мені все рівно, але кажу, що... Карасю не по... Та вже би! Шкоду вийде. Вже би ти. Рома! Забігання буде. Йога нападає, що саме потрібне. Забігання буде. Ці три голи майже на останній голі. Гарно зроблено. Майже, точно. Ну, це вже я. Дивися, там вода. Поляна тут сама краща. Там Рома, блядь. Сама краща. Я не казав. Що забили? Я казав. І по боку. Финал вышел. Что это за дрёк? Комментарий, кто не ветеран.
Треба буде переїхати. Ми всі впустили, вважали. Ми посиділи йому. Два на... Ні, ну помер. Хорошо. Матин, продовий. Ай, ну він теж коснулися. 42 роки. Не треба, в першому таймі ви реалізували ви те, що якби, якби. Ви нас не успокаєте, раді Богу. Але головне, якщо моменти є, то все придумали. Колись мене реалізується. Все одно, ну там хтось лежить, я думав, що... Я думав, що теж. Антонович, не успокоюй, я тебе пошу. Знаєш, ти вчора. Ви вже не сьогодні. Ні, другий там. Ні, вона не приємна. На результат. Я із хлопцем казав, що на цьому етапі ми на результат не дивимося. Тим більше команда суперника вже через буквально 10 днів стартує, тому ми на різних етапах підготовки. Але цікавий суперник був, цікава гра була, і я задоволений. Можна сказати, що на сьогоднішній день на 100% хлопці зробили те, що могли, і по тактичним, і по фізичним можливостям. Да, ми дуже раді бачити цього футболіста в команді, тим більше він місцевий, оржівський, і я йому тільки бажаю удачі. Завжди приємно повертатись до рідного міста, села. І чому безболісно? Було багато всяких кітків, ударів, через які я пройшов не безболісно. І вернувся в рідний Оржів, приємно, своя публіка, свої гравці, тренери. Є ще багато над чим працювати, але я думаю, що, правда, ще на жодному тренуванні я не був, але впевнений, що тут, так як я бачу, що дуже професійний підхід, тому я думаю, все буде даватись нам, і з часом ми прибавимо, і кожну гру будемо вигравати. Різні ситуації були, то я міг і на захисті зіграти, і в нападі. Ще в школі я грав центрально нападаючу, але то було в школі. Після чого я, як я вже раніше казав, що перейшов в U19, там мене поставили крайнього півзахисника. Від центрального нападаючого вже перейшов на позицію крайнього півзахисника. А потім через пару ігор я пішов в дубль, і в дублі поставили крайнього захисника. Мусив зіграти кілька ігор крайнього захисника. А так, моя позиція – це правий півзахисник. Я не дуже задоволений, тому що не треба було нам тих два голи лишніх. Могли спокійно 1-1 закінчити і з хорошим настроєм їхати додому.